Залізничну лікарню розформувати і у цьому приміщенні створити реабілітаційний центр для бійців АТО. Такі плани в Івано-Франківській мерії. Наразі вирішуються юридичні питання передачі поліклініки у підпорядкування міської ради. Тут лікуватимуться не тільки бійці АТО, а й жителі міста. Це буде для життя нашого міста, для життя і оздоровлення наших громадян. Там це буде різна така профільна реабілітаційний центр, де і після травм, і після різних захворювань, які перенесли бійці АТО, будуть там оздоровлюватися. Такий центр потрібно створити уже найближчим часом, вважають у міській мерії. Адже на сході побували уже 500 івано-франківців. І від травм необхідно лікувати негайно. У тому числі і надавати психологічну підтримку. Ми будемо мати, і ми вже маємо поранених, і ми будемо мати ще і синдром АТО, так як синдром Афганістану. Що стосується психологічної реабілітації. Тарас Масляк каже, що для надання реабілітації у повній мірі достатньо буде 30-40 ліжкомісць. Приміщення залізничної лікарні якраз дозволяє їх розмістити. А лікувати бійців будуть місцеві лікарі. У нас є досить непоганий потенціал наших лікарів міста Івано-Франківська. Без сумніву, десь хтось поїде на спеціалізацію. Є навіть ті лікарі, які вже на сьогоднішній день підготовлені до роботи чи для роботи в цьому реабілітаційному центрі, тому що на базі наших закладах лікуються і проходять реабілітацію на сьогоднішній день ті люди, які приходять за то. Термін відкриття такого центру залежатиме від фінансування, але лікарі прогнозують працювати там уже за півроку. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї».